ці чорні глиби 62 тисячі тонн американського вугілля. Його розвантажують у порту Південний. Судно Ocean Ambitious – перший із чотирьох кораблів, які доставлять 300 тисяч тонн антрациту зі США в Україну протягом осені. Закупівля вугілля була відповіддю на блокаду поставок антрациту із непідконтрольної частини Донбасу. Саме там розташовані вугільні шахти України. Через російську агресію на Сході все це залишилось на окупованих територіях. Всі 9 мільйонів тонн антрациту, які так потрібні нашій енергетичній галузі. Але не дивлячись на всі спроби знищити нашу державу, ми вистояли. Українська сторона висловила впевненість, що домовленості зі США допоможуть побороти енергетичну залежність і від Росії. А поставка антрациту – це лише перший крок на шляху довгострокових економічних відносин між двома країнами. Моя мрія, щоб інші судна, які будуть приходити з Сполучених Штатів, привозили Тесла, привозили електрокари. А ми постачали в Сполучені Штати електробатареї, постачали високотехнічні компоненти. На розвантаженні була присутня і посол США в Україні. Дипломат наголосила, що Україна може розраховувати на допомогу американських партнерів у енергетичній галузі. США готові співпрацювати тісніше з Україною, щоб це за галузь не була – вугілля, газ, нафта, ядерна енергія чи відновлювальні джерела. За оцінкою порту, на розвантаження транспорту піде 3 доби. Всього на потреби теплоенергомереж Україна очікує отримати близько 700 тисяч тонн вугілля з Америки. Це покриє потреби енергетики країни приблизно на 10%.